З настанням весни кременчужани і гості нашого міста почали масово відпочивати на природі. Проте багато хто нехтує правилами поведінки і залишає після себе сміття. Ми вирішили дізнатися, чи вважають це кременчужани нормальним. Це свинство, яке вже йде дуже давно. Його треба пресікати штрафами і іншими речами. Каждый человек должен за собой убирать, чтобы было чисто. Нам же приятно ходить по чистым улицам. Поэтому это ненормально. Так нельзя. Ну, люди есть люди. Видимо, разные. Сміття залишають і на історичних пам'ятках, зокрема і на скелі реєстру, яка розташована на Кременчуцькій набережній у парку Придніпровський. Комунальні служби працюють кожного дня, проте війна в країні триває, а тому кошти здебільшого спрямовані на допомогу Збройним силам України. Тож кременчужанам сьогодні самим треба навчитися не смітити і дбати про навколишнє середовище. Звісно, це не нормально. Ну, чесно, я коли гуляю з собакою, беру з собою пакетик, то я навіть там за своєю територією можу там прибрати, тому що це ненормально. Звісно, якщо відпочиваєте, всім подобається чистота, гарне місце, ви приходите на чисте місце. І, звісно, треба залишати після себе таке ж чисте, достойне місце, щоб хтось інший прийшов і теж нормально відпочив. Це культура. Культура, к сожалению, відстаєт. Ну, зараз такі часи наші. Ми маємо берегти наше місто, зокрема, місця відпочинку, зелені зони, історичні та культурні надбання і пам'ятки, аби Кременчук лишався таким гарним і квітучим. Тому нагадуємо, викидайте сміття лише у смітники, уникайте забруднення водойм та дбайливо ставтесь до історичних, культурних та архітектурних пам'яток міста. Давайте разом дбати про наш Кременчук і зберігати його чистоту та привабливість. Софія Григоренко, Іван Каченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.